В Сумському академічному театрі для дітей та юнацтва стартував новий 49-й театральний сезон. До відкриття підготували дві вистави. Одна – прем'єрна. Театральний сезон ми відкрили двома виставами, українськими виставами. Для нашого маленького глядача ми показали дитячу виставу «Лисиця, що впала з неба». А також для дорослого ми показуємо «Таїну буття» за творчістю Івана Франка. Ці вистави були обрані не просто так, а вони знакові для нас, тому що відкриття ми робимо напередодні двох дуже важливих дат для нашої держави. Двох державних свят – це Дня прапора України та Дня незалежності України. Ми з радістю запрошуємо глядачів і маленьких, і дорослих до нашого театру. Попри війну, численні повітряні тривоги, люди таки йдуть до театру. Більш того, говорять, тут їх віддушина і можливість знайти рівновагу. Акторська гра, як завжди, на висоті. Все, що тут було, ми за рік передивилися. І, думаю, і далі будемо чекати нових вистав. Є вистави, які хочеться подивитися декілька разів, є улюблені актори. Ось. Я так думаю, що війна війною, але ж кожному хочеться трішки якусь віддушину мати, прийти, подивитися, трішки, можливо, навіть забути цю ситуацію. Але ж дуже багато і допомагають, ось так ходять там. Кошти збирають волонтери, там ще хтось. Я думаю, наші актори теж якось у цьому участвують. Я думаю, що театр – це потрібно завжди. Я переселенка з Донецької області. Приїхали ми в Суми. Тут стараємося культурно розвиватися, так би мовити. Людям треба якось відволікатись від цих думок, від цих. Тому що якщо увесь час думати тільки про війну, ну це зовсім неможливо. Так що ми стараємось, намагаємось якомога більше, частіше відвідувати театри. Ми дуже вдячні за ці вистави, за їхню працю. З нагоди відкриття нового театрального сезону директор театру Микола Юдін нагороджує колектив, дякує за створення вистав, яскравих образів, за сумлінне служіння сцені, творчу наснагу і любов до професії. На сцені найрейтинговіша вистава «Таїна буття», яка принесла театру перемогу на міжнародному конкурсі «Львівська рапсодія 2022». Сумський академічний театр для дітей та юнацтва отримав гран-прі і поступатися своєю високою позицією не збирається. Цей сезон ми плануємо провести не тільки вдома, не тільки в своїх цих чудових стінах, але й трошечки показати себе і Україні всій, і Європі. Так що планів у нас дуже багато. Я впевнений, що новий сезон принесе багато нових чудових відкриттів і радості і нашим працівникам театру. Я вітаю і всіх театралів з відкриттям нового сезону, і наших глядачів. Так, Сумський академічний театр для дітей та юнацтва чекає на дітей та дорослих. Буде змістовно і з задоволенням.